Флорбол, хокей на підлозі з м'ячиком. Гравців може бути 4, 5 або 7. Зараз ви бачите флорбол, де на майданчику 3 гравці та один на воротах. Грають 2 тайми, кожен 3 хвилини. Гра учням сподобалася, каже гравець 8А Олександр Євчишин. Граю почти на кожному уроці фізкультури. Дуже часто буває, що ми навіть ходимо в парк і беремо клюшку. Ці змагання відбуваються після уроків. Змагаються лише учні колегіуму усіх класів від 5 до 9. У цій грі перемагають гравці команди «Флай». Гра була цікава, але ми виграли з рахунком 4-0 в дуже рівній грі. Гравець команди «Флай» Влад Гавришко в цьому матчі закинув 4 м'ячі в ворота суперників і став найрезультативнішим гравцем зустрічі. Флорболіст каже, вчився грати разом з усіма з вересня минулого року, відколи в колегіумі запровадили цей спортивний модуль. Я не грав ніколи в хокей і взяв ключку з флорбола, рік назад. А зараз грають десятикласники, які перемогли в першому турі обласного чемпіонату. Гравець Валерій Криворучко каже, найбільше пишається перемогою над командою «Дунаєвець», бо та брала участь у всеукраїнських змаганнях та посіла там друге місце. Коли прийшли, ми думали, що ми програємо, тому що не приїхали всі в формі. Приїхали всі, було видно, що вони сильніші, ніж ми. А ми тоді грати не дуже вміли, якби. І якось так пішло один гол, другий, третій, 4-0 виграли все. Потім другий матч виграли 9-1. Всі радувались, не могли зрозуміти, як це сталося, але ми виграли і знали, що ми чемпіони. Капітан команди старших класів Ярослав Огороднічук каже, представляти своє місто на обласному чемпіонаті почесно, але й відповідально. Як налаштовуватиме команду на гру, вже знає. Це як остання гра, що треба боротися за кожний м'ячик, за кожну позицію. Так, це важливо. Ярослав каже, раніше займався хокеєм з шайбою, тож у флорбол прийшов підготовлений. Ігри подібні. Вчитель фізкультури Віталій Шкарпета каже, нову гру учні й учениці сприйняли позитивно. Їм хочеться відвідувати більше уроків фізичної культури, не пропускати і не знаходити масу причин, які, можливо, могли бути на інших видах спорту, які б їм не так були б до вподоби. Учитель власноруч змайстрував ворота для флорболу та в складі громадської організації неолімпійських видів спорту «Територія спорту», каже, популяризує флорбол. Вони з радістю грають, тому що нова гра, яка потребує фізичної витривалості, швидкості, спритності і так само потребує швидких прийняття логічних рішень, кому дати пас, чи здійснити удар по воротах, чи якісь здійснити фінти, обманні рухи і тому подібне. Другий тур чемпіонату області з флорболу планується за тиждень у Хмельницькому. У чемпіонаті області, нагадаю, беруть участь 10 команд двох вікових дивізіонів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.